Усім привіт! Сьогодні в нас 14 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце якраз прийшов час для збіру врожаю такого пізнього сорту. Це в нас англійська селекція, європейська сливка під назвою «Золота капля». Оце на 14 вересня вона має такий гарний вигляд. Деякі плоди аж світляться на сонечку. Оце сьогодні буду збирати. Гляньте, які гарні плоди. І класти її на дозарювання. Її, в принципі, можна вже вибіркові їсти з дерева. Вона солодка і смачна. Але, як на мене, краще їй трохи дозаритись. Це приблизно десь 2-3-5 днів. Ось є де-не-де черв'ячки. Треба робити захист по-любому. Давайте зараз пробігусь по плюсам і по мінусам цього сорту. Давайте по плюсам. Сорт, як на мене, доволі врожайний. Так само пізнього терміну дозрівання. Це дуже добре, бо в цей період таких сливок, в принципі, я не знаю по сортам, які є. Дуже гарно вона переносить наші зими. Кожен рік дає, в принципі, нормальний врожай. Зараз покажу. Ось, бачите, сливок достатньо. Сливка сама доволі крупна. З вами зараз, точніше не зараз, а днів через 5, як будемо проводити дегустацію, покладемо на ваги і побачимо, яка вага. Може зберігатись у підвалі десь тиждень, півтора-два. Все в залежності від умов зберігання. І так само в цей період її можна споживати. Це такі плюси. А тепер мінуси сорту. Обов'язково сорт потребує захисту від черв'яків, хробаків, так само від тлі. Це по-перше. По-друге, потребує захисту від грибкових захворювань. Якщо не проводити обробки, в принципі, сливок ви не побачите. Вони просто не дотягнуть до цього періоду, коли вам треба буде їх збирати, бо черв'як або хробак позалазив всередину, вони почнуть гнити і опадати ще, напевно, всередині літа. Захист потрібен по-любому. А так, в принципі, більше мінусів я у цього сорту не бачу. Так, сьогодні в нас 18 вересня. Давайте побачимо, яка вага у сливи «Золота капля». 83 грами. Доволі непоганий розмір. 99. Дуже гарно на вигляд. 104. У неї такий дуже сильний восковий наліт. Оце обтираєш, вона становиться така чисто жовта, бо вона така на вигляд молочно-жовта, а коли обтираєш, ось отак. Перевозиться, в принципі, нормально. Оце вона їхала 30 км по дуже поганій дорозі, десь 9 км по полю, там гарбуля ще ті. А потім асфальт. Всюди така погана дорога, дуже погана. В принципі, темних плям не бачу. Ось отака гарна сливка. Так. 94. Є поменше. Ось 76. Так, в принципі, середня вага, напевно, 75-80 грамів. Ось. 80. Хай буде. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Оця вже повністю стигла. Наприклад, жовта афаска, у неї форма трохи інша. А у золотої каплі вона трохи отак видовжена. Так, ріжемо, дивимося, що тут всередині в нас. Ось отака м'якуш. Вона така ж, можна сказати, жовто-прозора. Вон видно аж кісточку так. Клас. Така ж медова, можна сказати так.
Так, давайте, ну, це можна і цю. Так, не пам'ятаю, що тут по кістки. Тут, напевно, був черв'ячок ось. Так, кісточка ось така. Давайте, ну, відділяється. Ні. Відділяється вона, ну, поганенька. Ось отак. Проблематично трохи. Так, ну і давайте ще отак ось і розріжемо. Ось отак. Виглядає, бачите, сокови там якуш, темно-жовтого кольору. Так, а ну по соку. Давайте побачимо, що вона соковита чи ні. Ні, не дуже соковита. Ось я давлю, так і трохи капа, але ні. Не сильно. Або весь сік у м'якуші, або вона не дуже соковита. Зараз пробуємо на смак. Дуже приємний сливовий присмак. Угу. Шкірка плотна. Я б її не їв. А сама м'якуш дуже приємного смаку. Смак солодкий. Є малесенька кислинка. Приємний смак, дуже виражений. Так, забув побачити, проміряти, який же цукор у неї. Ну, давайте. Попробуємо. Ні, не соковита вона. Щоб отак сік тік, хто це не полюбля, коли тече по бороді, це вам треба цей сорт. Так, цукор бачимо 19. Дуже гарний показник. Дійсно така медова, медова слива. Смак гарний. Ну ще раз пробуємо. Шкірка хрустить, але вона дуже така товста, як на мене. Є трохи кислинка у неї, ну м'якуш сама дуже смачна, солодка. В принципі, є у неї і сік, але він у м'якуші. Ну не такий, знаєте, як береш воно, як вода п'єш. Ні, тут трохи інше. Але смак сливи дуже гарний. Вважаю, що цей сорт, ну, дійсно треба мати, але треба розуміти, що треба цьому сорту захист від шкідників та хвороб. Ну а так, в принципі, сорт гарний. Врожай гарний, розмір гарний, смак дуже гарний, цукор дуже великий. Треба попробувати її на сушку, як вона буде. Цікаво, напевно, такий медовий буде, ну, смак у неї. Ну я ще не пробував її, не знаю. Так що такий невеличкий огляд, є трохи живців для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.